Шестирічний Назар зі Зборівщини уже тиждень на лікарняному ліжку. Хлопчик впав з солом'яного тюка і отримав перелом стегна у двох місцях. З тюка такого малесенького бавився, стрибав якось і сунувся, знаєте, каже, і почав плакати, каже, я напевно ніжку вломав. І ми його забрали додому, зразу ми завезли в район. З району нас направили в область і все. Дмитро травмувався неподалік одного з будинків на вулиці 15 квітня у Тернополі. Хлопчик впав у підвальну яму біля під'їзду. Він з батьком гуляв на подвір'ї і впав в яму таку підвальну біля під'їзду, яка має бути загороджена, а вона не була загороджена. І була заросла травою, і дитина не бачила. Впала. Там було скло на дні тої ями і порізав досить глибоко, аж до самої кістки. Саме влітку трапляється найбільше нещасних випадків та стрімко зростає дитячий травматизм, кажуть медики. На думку лікарів, головна причина – брак уваги з боку дорослих – батьків, вчителів, а то й випадкових перехожих. У порівнянні з холодним порем року, такі як лютий, грудень, то кількість дітей збільшиться десь удвічі-втричі. Це пов'язано із багатьма факторами. Перший фактор – те, що дітки полишені самі на себе, мають досить вільного часу, і сторони батьків не завжди та увага, яка би хотілося приділяти дітей. Батьки працюють на роботі, ще гірше, якщо батьки за кордоном, так зване приховане сирітство, коли бабуся і дідусь виховують цих внучок і внучків, і не завжди це виходить. Друге питання – те, що діти не мають організованого дозвілля. Останнім часом почастішали випадки падіння з велосипедів, роликів, самокатів та скутерів. Зараз у нас пік чомусь дорожньо-транспортного травматизму. Це тривожно, тому що в нас і приходять відповідні служби. Вдвічі збільшили кількість травмованих дітей внаслідок дорожньо-транспортних пригод. І от недавно у нас хлопчик поступив, дуже важкий хлопчик, який поїхав возитися на велосипеді, а десь хлопчиками знайшли скутер і ніхто не знає обставин, там ми ще виясняємо. І там важка така політравма. Хлопчик має відкриту черепно-мозову травму, хлопчик має перелом стегна, кінцівок. Одним словом, така важка травма. Він зараз знаходиться в реанімації. Найбільше, близько 70% дітей травмуються в побуті, поширений і вуличний травматизм. Аби уникнути таких випадків, каже Михайло Процайло, батькам потрібно пильнувати дітей.